вкотре пошановуємо тих, хто за кожного з нас і за Україну поклав своє життя. Сьогодні в Україні вшановують військових з підрозділу спецпризначенців. І якось так склалося знаково у Бога, що саме в цей день ми вшановуємо пам'ять воїна, українського воїна спецпризначенця Андрія Шершня. Він родом з Буковини, але свій останній життєвий шлях він закінчив у Кропивницькому. Похоронений на кладовищі, на Рівненському кладовищі міста Кропивницький. Він прожив недовге життя, але дуже славно. Залишив по собі родину, дитину. Народився 22 серпня 1981 року, а 29 липня 2014 року він поляг разом з своїми побратимами. Якщо читати про нього, ось кілька слів. Вони разом з своїми співслуживцями поїхали рятувати тих, хто був у збитому літаку. Виконавши місію, вони залишилися переночувати на нашій звільненій території. Переночувати, оскільки операція закінчилася пізно. Їх запросив місцевий доброзичливець, скажімо так, в лапках. І коли потомлені українські воїни, які захищали і цього сепаратиста, заснули, він здав їх ворогові. Всі, хто був у цьому помешканні, 8 чоловік загинули відразу. Світла пам'ять нашим воїнам. Тож, сьогодні прошу вас, всечесний Отче, дорогі родини полеглих героїв, наші військовослужбовці, учасники бойових дій, наша поліція, волонтери, доброчинці та й просто небайдужі громадяни. Давайте ми помолимося разом з отцем Василем Гасінцем, капеланом українського війська.